На UA Поділля – тема дня. Добрий вечір. У Хмельницькому під час акції «Увага! Спецсигнал!» патрульна поліція сьогодні перевіряла, як водії реагують на автомобіль швидкої допомоги з увімкненим спецсигналом. Спільні екіпажі патрульної поліції та швидкої виїхали на перші відпрацювання. Наскільки були дисциплінованими водії на хмельницьких дорогах, дізнавалася наша колега Дарина Денисенко. Хмельницький, швидка. 29-й диспетчер, я вас слухаю. Говоріть, будь ласка. У супроводі патрульної поліції автомобіль швидкої допомоги виїжджає на виклик. В обох машинах вімкнені спецсигнали. За словами тимчасово виконуючої обов'язки старшого інспектора прислужби управління патрульної поліції Хмельниччини Роксолани Вавренюк, водії машини зі спецсигналом пропускають. Часто водії надають перевагу в русі транспортним засобам. В більшості випадків з приводу патрульних випадків порушення правил дорожнього руху дуже рідко трапляються. Водії в основному законослухняні, але притягнуті до відповідальності також є. Микола Купріян водієм швидкої допомоги працює 2 роки. Свою професію вважає престижною. Каже, у роботі спецсигнали вмикає часто. Водії швидку пропускають. Наші водії доволі таки часто нас пропускають. Тобто, в мене ще не було такого випадку, що я десь не зміг проїхати чи не зміг десь доставити якогось хворого до лікарні чи щось. Тобто, без проблем наші водії якби дотримуються правил дорожнього руху. Водій швидкої допомоги має дістатися місця виклику до 10 хвилин в межах міста та до 20 хвилин у сільській місцевості, каже Микола. Микола Купріян. Чоловік говорить, норм дотримуються та називає найпроблемніші вулиці Хмельницького для автомобіля швидкої допомоги. Грушевського Соборна. Леонід Карнатовський, інженер з безпеки роботи Центру медицини катастроф, наводить іншу статистику. Каже, водії дорогу не дають, як того вимагають правила дорожнього руху. Терміновий виклик, кожний час, кожну минуту, як говориться, кожний день, якщо що, дуже погано добирається. Дорогу не виступають. І що їдуть зі всіма сигналами включеними, ніхто нічого на це не дивиться. Водії зобов'язані пропустити транспортний засіб із вімкненим спецсигналом. За порушення – штраф. Зобов'язані прийняти праве положення, надати безперешкодний проїзд транспортному засобу зі спецсигналами. З приводу відповідальності, згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, це частина 3 статті 122, за що передбачено штраф у розмірі 510 гривень. Чи завжди водії толерантні до автомобілів екстрених служб, які поспішають на виклик? Яке покарання очікує на порушників? Що заважає автомобілям екстрених служб вчасно дістатися на виклик? З'ясувати це нам допоможуть спікери. Богдан Молотюк, начальник відділу адміністративної практики управління патрульної поліції у Хмельницькій області. Вітаю вас, пане Богдане. Юрій Донюк, заступник головного лікаря Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Вітаю вас. У студії для вас працює ведуча Алла Самойленко, на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Якщо маєте запитання, можете зателефонувати за номером, який ви бачите на екрані. Тема дня також транслюється у мережі Facebook на офіційній сторінці UA Поділля. Це прямий етер. Пане Богдане, ми подивилися сюжет і почули, що сьогодні водії правила не порушували. Одначе в сюжеті говориться про те, що насправді є порушення, то наскільки часто трапляються порушення водіїв саме з цього приводу, коли вони не надають перевагу автомобілям екстрених служб? По статистиці не буду говорити, яка кількість, але скажу, що проблеми з перевагою службовим транспортним засобом в нашому місті якби немає. Тому що завжди при вімкнених проблискових маячках патрульні та інші служби добираються вчасно. Таких зауважень якби до нас не поступало. Але з метою профілактики сьогоднішнього дня стартувала, так як ви кажете, профілактичний захід «Увага! Спецсигнал!». Цей захід створений та проводиться з метою того, щоб наголосити водіям про те, щоб вони зобов'язані пропустити службовий транспорт для того, щоб в
вчасно прибути на певний виклик чи надати первинну допомогу постраждалій особі, яка потребує її. І для цього цей захід проводиться у нас. Акція розпочалась сьогодні. Скільки вона триватиме? Вона триватиме на протязі 2 тижнів, а за потреби може бути продовжена. А ви будете перевіряти, як водії реагують на автомобілі швидкої допомоги чи інших спецслужб, екстрених служб? Екстрених служб та швидкої допомоги, і ДСНС, також всі служби, які повинні прибути на невідкладне службове завдання. Ми говоримо про Хмельницький, що загалом водії дисципліновані і серйозних порушень не буває. А як в області? В області також, в принципі, щоб регулярно були зафіксовані такі факти, такого в нас немає, щоб там щомісяця було здійснено там порушення якісь. В разі таких випадків нам в районах також повідомляють, але притягнень водіїв поки по області не зафіксовано. Ну, патрульні не можуть бути скрізь і завжди, тому, можливо, і є якісь порушення. Пане Юрію, а як часто водії вашої служби скаржаться на те, що є такі порушення? Ну, вони фіксують те, що все-таки бувають ці порушення. Особливо красномовним тим фактом є та кількість наших машин, автомобілів санітарної служби, які попали за останні місяці дорожньо-транспортні пригоди. У всіх випадках наші водії рухались проблисковими маячками, але в силу різних обставин, чи то водій, йому якісь обставини завадили почути вчасно і побачити світловий сигнал і звуковий, і щоб надати перевагу в русі нашому автомобілю, чи ще якийсь інший фактор спрацював, але факт залишається фактом, що за останні декілька місяців у нас декілька автомобілів потрапили в дорожньо-транспортні пригоди. Це по області? По області, так, так, загалом. А тож, де саме це було? Це трапилося і останній раз в місті Хмельницькому, декілька випадків за останні 2 місяці в Кам'янці-Подільському. Тобто, зазвичай дорожньо-транспортні пригоди трапляються в великих містах області. В селах там немає? В селах зазвичай, я думаю, що там настільки, ну, не можна говорити про той факт, що не надають переваги водіям з включеними маячками. Давайте трошечки уточнимо це питання. Пане Богдане, ми говорили про те, що досить толерантні водії наші. А чи бувають випадки, коли водії саме автомобілів екстрених служб порушують правила? Буває таке також, але щоб тільки скажу, що по тому, що бачать самі патрульні, але не завжди воно фіксується, це порушення, тому що немає також або часу патрульному перевірити, чи дійсно виконує службове завдання, наприклад, водій швидкої чи служби надзвичайних ситуацій. Але факти такі є. Тоді, пане Юрію, до вас запитання. Чи не варто повідомляти патрульних про такі порушення іншими водіями, якщо водій швидкої, все виконує правильно, вірно, не порушує, а от трапилось таке? Ви не практикуєте таке? В будь-якій ситуації повинен бути зворотній зв'язок, якщо дійсно хтось помітив, можливо, з нашої іншої сторонньої особи помітила, що автомобіль порушує, то, звичайно, потрібно про це повідомляти, і ми відповідно будемо реагувати. Зараз у нас всі автомобілі оснащені системою GPS-навігації, тобто ми можемо відслідкувати по підсумкам певних періодів, чи то доби, чи тижня, чи місяця, маршрут руху любого транспортного засобу, який перебуває в нас на обліку, і зробити певні висновки. Зазвичай всі бригади стараються, якщо їм дається завдання, прибути на певний виклик, вибирають найкоротший маршрут і не відхиляються від маршруту для того, щоб доставити бригаду до місця події в найкоротший термін. А які вимоги до ваших водіїв ви берете на роботу водіїв швидких
Які є особливі якісь вимоги? Ну, якихось особливих вимог не існує. Раніше ми висовували там наявність категорій усіх типів, досвід, достатній досвід роботи, але в зв'язку з тим, що зараз ну, ми відчуваємо дефіцит кадрів, особливо водійських кадрів, тому що багато з них розраховуються, їдуть шукати кращої долі на роботу за кордон, а тому зараз таких якихось особливих умов ми до водіїв не висовуємо. В них є відкрита категорія БЦ, невеликий стаж роботи, він приходить до нас на службу і починає працювати. З часом він може відкрити і додаткові якісь категорії, підвищити свою класність, але таких особливих, таких як раніше відкриті категорії ДЦ, де є, зараз ми не висовуємо. Звичайні вимоги і приходять, і працюють. Минулої осені, 26 вересня, на вулиці Трудовій у Хмельницькому сталося ДТП за участі легковика і автомобіля швидкої допомоги. Ну, вам відомий цей випадок. На водія швидкої патрульної Хмельницькі оформили адміністративні матеріали за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. А 23 січня, уже цього року, Полонський районний суд закрив провадження у справі щодо водія швидкої допомоги за відсутністю в його діях події та складу правопорушення, передбаченого статтею 124 Кодексу України про адміністративні порушення. Це порушення учасниками дорожнього руху правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів. Що там сталося? Водій швидкої допомоги, рухаючи на доставляючи хворого пацієнта в лікарню, відхилився від правил дорожнього руху, виїхав на смугу зустрічного руху. Всі транспортні засоби надавали, якби зі слів з пояснень водія, надавали перевагу, а один учасник дорожнього руху чи не замітив, чи от проявив неуважність при керуванні транспортного засобу і не замітив службовий автомобіль з швидкої допомоги, внаслідок чого водій зобов'язаний був примінити екстрене гальмування, що привело до зіткнення. По прибуттю патрульні керувалися тим, що виявили на місці порушення розміщення транспортного засобу службового швидкої допомоги на смузі зустрічного руху, тому прийняли рішення притягнути до відповідальності водія швидкої допомоги, тому що були наявні факти порушення пункту виїзду на зустрічну смугу руху. Але зрозуміло, що водій мав на те право відхилитися від правил дорожнього руху, але патрульні фіксують в першу чергу те, що вони бачать на місці скоєння дорожньо-транспортної пригоди, а не ті обставини чи докази, які вже здобуваються під час оформлення та зібрання адміністративної справи. Тому, коли були зібрані всі адміністративні матеріали, тобто доказова база, довідка з місця роботи водія, там, де дійсно було підтверджено те, що він рухався на службове, на відкладне службове завдання, а тому розділ 3 правил дорожнього руху водій виконав. І в зв'язку з цим Полонським районним судом було прийнято рішення про скасування адміністративної справи за відсутності в діях порушення в діях водія. Тобто там нікого винного не виявилося чи як? Винні завжди в дорожньо-транспортній пригоді має хтось бути. Тому в нас є в управлінні патрульної поліції відділ розшуку та опрацювання адміністративних матеріалів та по факту закриття адміністративної справи направлено адміністративні матеріали для притягнення водія легкового автомобіля, який ось не проявив неуважність. Ну, будемо сподіватися, що все вирішиться в законний спосіб, і суд винесе рішення. Пане Юрію, підстанція швидкої допомоги у Хмельницькому, вона розташована на вулиці Депутатській, це біля Речового ринку. Це центральна підстанція. Да, центральна. Угу. У понеділок і четвер, як сьогодні, там вихідний і транспорту на Львівському шосе, мабуть, небагато. От. А у базарні так звані дні проблеми з виїздом швидкої бувають?
проблеми бувають, і на цей випадок ми передбачали встановлення жовтого сигналу і червоного світлофора, який би вмикався при виїзді нашого автомобіля з гаража. І коли він буде виїжджати на вулицю Львівське шосе, вмикався би червоний сигнал, і таким чином ми могли б безперешкодно виїхати і далі потрапити в центр міста, тому що зазвичай найбільше це в центральних регіонах викликається швидка, і доставити бригаду до місця події. Поки що ця ситуація працює з перервами, тому що там то обладнання вийде з ладу, тому деколи нам все-таки створюються певні проблеми під час виїзду бригади з депутатської 20. Пане Богдане, ви там часто буваєте, патрульні? Звичайно. Патрульні завжди обстежують всі вулиці міста, але не завжди вистачає часу на реагування всіх порушень. Самі розумієте, що на таких ділянках біля речових ринків, там біля таких територіях не завжди є час і можливість для патрульних всіх одночасно оштрафувати. Ну, паркуються не тільки біля речового ринку, а й у дворах, проїздах. Яка ситуація там? Як з цим бути? Бо буває, є ситуації, тому що будинки, ви знаєте, у нас зараз новобудов достатньо, а паркувань для них замало. Тому водії паркують транспортні засоби дійсно з порушеннями, дійсно в таких умовах, що не перешкоджають і іншим учасникам дорожнього руху проїхати. Тому є часті повідомлення до нас, але хотів би закликати водіїв, що якщо ви такі порушення виявляєте, то потрібно повідомляти на лінію 102, потім прибуде екіпаж, і або будемо спільними силами знайдемо власника транспортного засобу та притягнемо його до адміністративної відповідальності за неправильне паркування, або можемо і примінити евакуацію транспортного засобу. Бували такі випадки? Звичайно. У нас таких випадків достатньо є, але потрібно саме реагуємо, тобто коли є в нас повідомлення, і бо ми не можемо також всі двори об'їжджати будинків і виявляти такі правопорушення, тому що в нас дійсно достатньо службових невідкладних завдань. І тому закликаю ще раз, що якщо ви виявляєте такі правопорушення, рекомендую повідомляти на лінію 102. Зателефонувати, так. А якщо це систематичний характер має, то, що постійно стоять. Якщо систематичний характер, то це вже потрібно звертатися до забудовника і щоб здійснювали розмітку в дворових будинках. І, наскільки я знаю, це дійсно дієво, коли в дворовому будинку є розмітка, де кожний транспортний засіб має визначене місце для паркування. Тому, на мою думку, це зменшить хаотичне паркування в дворах. Пане Юрію, до вас запитання. В дворах часто двори обгорожені і закриті. Ви маєте рішення на цей випадок? Ми маємо рішення, тому що якщо двір стає загороженим, там встановлюють кодові сигнали, і з допомогою нього можна зателефонувати до місця, до квартири, з якої викликали, і таким чином попасти бригаді на виклик. Ну, хочеться сказати, що, звичайно, це створює дуже великі незручності для бригади, особливо зараз нам ці огородження масово наростають в центрі міста, там і вулиці і Гагаріна, і Грушевського, і Подільський, на жаль, і нові забудови по вулиці Львівському шосе, Тернопільський. От. Але диспетчер старається повідомляти тих, хто викликає, що, будь ласка, зустріньте бригаду, будь ласка, якщо є при вході якісь певні чи ворота, чи огорожена територія двору, щоб вийшли, зустріли і провели бригаду, щоб нормально попасти на місце виклику. А якщо таки не можна дістатися, то що ви робите? Ну, звичайно, йдемо пішки. Ну, і на ношах? І на ношах приходиться, збільшується термін доставки хворого, якщо потребує, і в лікарню, і тому створює певні незручності ця ситуація. Звичайно, це недобре. Так. Пане Богдане, ми тут говорили про водіїв, які можуть бути толерантними, можуть бути нетолерантними, по-різному, як виявилось, буває. А
пішоходи, чи завжди вони дисципліновані? Ну, проблема з пішоходами також у нас є, тому що і на пішохідних територіях, в пішохідних зонах пішохід, як має зелене світло, то... Я перепрошую, тут є дзвіночок, давайте послухаємо, а потім продовжимо розмову. Добрий вечір. Добрий вечір, говоріть. Мене звати Сергій. Я телефоную, бо я от зараз дивлюся сюжет, і цей сюжет я був учасником цієї дорожньо-транспортної пригоди. І тут виходить, що я трошки не, ну я не знаю, як правильно сказати, юридичну оцінку я дати не можу, але дорожньо-транспортна пригода, от знаєте, де сталося в Хмельницькому, справу перенесли в полонне. Там декілька разів, ну, в Хмельницькому переносили, потім відправили в полони. Декілька разів ми їздили туди на засідання. Я був в статусі постраждалого. І коли було вже рішення, ухвала цього винесено рішення, значить, водія швидкої допомоги признали не в порушенні правил дорожнього руху. Я залишився, якби, в тому статусі постраждалого. Але один з цікавих моментів, що оскаржувати там рішення чи подавати апеляційну скаргу може тільки водій швидкої допомоги. А я так як був в статусі постраждалого, так і залишився. А машина як була пошкоджена, так і залишилась пошкоджена. І просто тут ситуація склалася, що водій полонного, він не розібрався в ситуації і там така дорожня розв'язка, якби він поїхав з правої сторони, не було б ніяких ситуацій. Ну, це довго розказувати, це не судове засідання, але от я вважаю, що він... У вас є якесь запитання до наших спікерів? Ну, запитання, чому так сталося, що от водій... Запитання таке. Водій, може, неправильно на нього склали протокол, але він пошкодив автомобіль, друге, чому от його на зустріч йому пішли, а мене ніби як залишився при своїх інтересах. Дякую за дзвінок. Панове, що скажете на це? Ну, є рішення суду, розумієте. Наша задача – отримати всі матеріали, зібрати. Тобто це все-таки направити. Вирішує суд? Це вирішує суд. Тому щось коментувати дане запитання, якби немає в мене таких. Я зрозуміла. Ну, бачите, виявляється, дивився і учасник дорожньо-транспортної пригоди, слухав нас і дивився. То повернімося до цього питання, пане Богдане, за пішоходів. Ну, дивіться, пішоходи в нас в місті, не так як і по всій території України, не зовсім нас дисципліновані. І в першу чергу це не користується правилами дорожнього руху, тому що відповідальність зовсім не така аж велика за перехід не встановленому місці 51 гривня. І постійно у нас також проходять профілактичні заходи пішохід з метою теж попередити пішоходів і направити на те, щоб вони не переходили проїзну частину не встановленому місці. Або не перебігали тоді, коли... Або не перебігали також. Але на власному прикладі хочу от таку дану ситуацію декілька днів, що йде мати з дитиною за руку і переходять дорогу до пішоходного метрів 10, а мати переходить з дитиною не встановленому місці. Тобто вже змалку дитину якби виробляє таку інформацію, таку доводить, що можна там перебігти, перейти. І тому от така ситуація в нас з пішоходами, що вони не знають, де, що треба дійсно, що це несе таку загрозу життю. Так. А особливо надто, як їде автомобіль екстреної служби, він їде швидко, він їде навіть на червоне світло, наскільки я розумію, то взагалі треба бути дуже уважним, важнішим, чим зазвичай. Ну, ми говорили про те, як ставляться водії на хмельницьких дорогах до екстрених служб, їхніх автомобілів. Тому, панове, що ви побажаєте коротко водіям?
дотримуватись правил дорожнього руху, неухильно їх виконувати, і не будете мати ні проблем, ні адміністративних стягнень та штрафних санкцій. Гаразд. Дякую вам за участь у програмі. Дякую нашим глядачам і тим, хто буде слухати радіоверсію «Теми дня». До зустрічі у наступній «Темі дня». На все добре.